Кажуть, що 30 метрів, да, ця вишка? Да. Перший раз наряджаєте чи вже не перший? Це вже моя 40-го. 40-го ранка. Да. Внуків, дітей приведете? Думаю, що так. Да. Ні, я не прийду, а прийде невістка з внуком. Вас як звати? Славік. Ілів'ячик. Ага. Славік каже, що це вже його 40-го ялинка. Обов'язково сюди прийдуть його діти і внуки. Ну і він, можливо, сам прийде. Зараз побачимо, як він буде підніматися на майже 30-метрову висоту, для того, щоб повісити оці святкові кульки на саму-саму майже верхівку цієї красуні. Зараз подивимося. Перехрестився. Зараз побачимо, як це все буде. Хлопці прив'язуються страхувальними ременями.